Доброго ранку, в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Олександр Гордієнко. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. Вчора з відділу прикордонної служби Миколаїв відправили першу партію військовослужбовців на строкову службу в прикордонні війська. Людмила Квасницька відправляє на службу прикордонні війська свого єдиного сина, 19-річного Олександра. Ну, хвилювання, як кожної матері є, а ну, якби більш спокійні, бо це якби він сам це хоче. Років 18 вирішив, але тоді ще не забирали в армію. Коли прийшла поїздка, я зразу пішов та захотіли йти в пограничні служби. На шикуванні 20 новобранців. Дані військовослужбовці були спеціально відібрані офіцерами Державної прикордонної служби. Всі вони пройшли медичний огляд психолога та є придатними для військової служби саме в Державній прикордонній службі. А це Олександр Сирякбасан з Одещини, солдат строкової служби. Говорить, після того, як відслужить, ймовірно, підписуватиме контракт. На службі я вже 5-й місяць, а це враховуючи те, що ми були в кінологічному навчальному центрі, там у нас учбовий заклад цей був. Мотивувався тим, ну, що батько служив, дід служив, ну і обов'язок мій як чоловіка справжнього я повинен відслужити. Лунає гімн, настанови новоприбулим дає командування і ветерани прикордонної служби. Священик благословив новобранців та прочитав молитву за Україну. Далі проводять показове заняття. На ньому кінолог працює з собакою, що виявляє заховану зброю та набої. З плацу відділу прикордонної служби Миколаїв призовників поїздом відправили на навчання до головного центру підготовки особового складу Державної прикордонної служби України імені генерала Момота. Це найбільший навчальний центр в Державній прикордонній службі, де готують молодших спеціалістів. Після проходження навчання дані військовослужбовці будуть направлені до підрозділів охорони державного кордону та можуть попасти в будь-яку точку України, окрім зони бойових дій. Катерина Балєєва, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївському спорткомплексі плавальних басейнів «Водолій» розпочався чемпіонат України зі стрибків у воду серед спортсменів 2007 року народження і молодше. Змагаються 75 стрибунів-спортсменів з 9 областей України. Оцінює виступи учасників колегія з 3 суддів. Кількість нарахованих балів залежить від різних критеріїв. Прыжки оцінюються як? Стрибки оцінюються як? Вхід у воду, чистота виконання, складність виконання. Хто краще зробить, у кого складніша програма і хто частіше її відстрибає, той і виграє. Хлопці стрибали з метрового трампліну. З 29 учасників кваліфікації до фіналу потрапили 8 спортсменів. У вирішальній стадії переміг 12-річний Кирило Болюх з Києва. Він отримав від суддів 306,9 балу. Каже, перемога далася легко. Був один стрибок, який більш складний для мене. Це 2,5 вперед, зігнувшись. І 2 стрибки у фіналі. Це 1,5 зігнувшись і 1,5 назад теж. Легкі стрибки. Їх головне – відпрацювати. Не надто вражаюче. Я вже звик перемагати у своїй групі. А в старших я – складно. 12-річний стрибун з Миколаєва Максим Мірза отримав 282 залікові бали. Цей результат дозволив спортсмену отримати срібну нагороду. Ділиться враженнями. Сьогодні за 10-бальною шкалою десь 7 з 10. Не дуже класно. Не виходили деякі стрибки, деякі виходили. 2 стрибки не вийшли в обов'язковій програмі. Ну і у фіналі один стрибок не вийшов. Третій призер чемпіонату – представник Києва Кирило Азаров. Говорить, намагався виконати найскладніші елементи. В фіналі
фіналі я виконував півтора під себе. У фіналі я виконував півтора під себе, півтора повороти під себе, зігнувшись. І 2,5 оберти вперед у групуванні, і назад півтора оберти у групуванні. З першого разу точно добре не вийде. Треба тренувати, трохи складно. Програма представлена стрибками дівчат з 3-метрового трампліну і синхронні парні стрибки також у виконанні дівчат. Виступи продовжуються. Загалом чемпіонат триватиме 3 дні. Володимир Степанов, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. І поки це всі новини, наступний випуск дивіться о 8:00.